На пташиний грип перевірили лебедів, які зимують у Чортори. Перелітних птахів обстежили, оскільки на Вінниччині вже зареєстрували перший випадок цієї хвороби. Клінічний огляд лебедів, що зимують на місцевих ставках села Чортори Кіснянського району, провели працівники Держпродспоживслужби. За висновками фахівців, шипу нездорові. Селян тим часом закликають обмежити вигул домашньої птиці, аби уникнути контакту з дикими перелітними птахами.